поки що починаються при удільничестві інтерхунти та нашої України Руси. Але я більше ніж упевнений, що і Хелен тут як тут. Хелен, вітаю, доєднуйся до нашого чату, дівчинко. Адже ти квітка білоруського та українського походження. Моє шанування. Вітаю. Хелен, звук. Вітаю. Да, нарешті трансляція на каналі Хелен Мінська пішла ровно, так що я вітаю наших глядачів і жадаю провести нам добрий гэты час і, мабуть, почути шмат нейкіх позитивних новинок. Однозначно новини з усюд линуть і на різні майданчики, в тому числі і на українсько-білоруській. Тому, пане Василю, прошу вас, як пройшов у вас день, як ваше самопочуття і враження від, скажімо, періоду за тиждень? Дякую, Василь Васильович. Саме позитивне те, що ми з вами більш-менш здорові, живі, в гарному гуморі, і до Нового року залишилося зовсім трішечки. Буквально 22 дні, а якщо казати, що наші свята вже почнуться з 25 числа, то вже ось декілька тижнів, і ми з вами будемо поринемо в святкову атмосферу новорічних свят. Подарунки вже всім купили? То вже інше питання, головне, тут же не увага, як то кажуть. Звісно, смаколики і мандаринки, і, можливо, щось під ялиночку чи під подушечку тому, хто себе чемно вів, хто був гарним хлопчиком чи гарною дівчинкою. Думаю, Святий Миколай і на Різдвяні свята щось припаде. А можливо, комусь і рісочка припаде. Тут таке життя, кожен як заслужив. А у меня есть добрая новина, потому что мне пообещали, что Святой Миколай принесе Хелен Мінська новый ноутбук, який уже едет до меня. Это подарунок, ну, можна сказати, нашої польської діаспори. Слава Сікора побачив, як тяжко працювати некоторым утікачам з Білорусі. І ось, напевно, за подяка ось таким чином висловлюється, коли на адказ на мою допомогу зараз ось такий відгук маю з боку тих людей, які отримали свого часу підтримку, і зараз вони підтримують мене, що мені особисто вельми подобається. Так що підтримуйте один одного і не забувайте, що тільки від солідарності залежить наше будущее, тому що ми повинні бути поруч. Однозначно хочу, Хелен, сказати, що ноутбук, в принципі, це як ложка, а хліб ви маєте собі самі заробляти. Тобто це буде засіб для спілкування з друзями каналу, з сумісними каналами, які щільно рука об руку, плече об плече йдуть разом з вами. Ну і бажаю розширення горизонтів з нової техніки, адже нова техніка – це нові можливості, а нові можливості – це трішечки більше, ніж було раніше. Тому успіху, хай він успішно долине до ваших рук, дівчинко, удільник каналу Хелен Мінська, і все буде добре. Прошу, друзі. Друзі, поки ви зараз поширюєте цей стрім і йдете з каналу на канал, щоб поставити вподобаєчку, адже трансляції йдуть на 3 каналах, наша Україна-Руська, Інтерхунта і Хелен Мінська. Я хотів би скористатися нашою можливістю і від цієї нашої громади, інтерспілки, навіть би сказав, хочу привітати нашого Баурима, нашого друга, нашого патріота своєї рідної батьківщини Куата Ахметова з днем народження. Наскільки я знаю, йому сьогодні виповнилося 45. Вот, если ты нас слышишь, многое тебе благая лета, и желаем тебе, чтобы следующих 45 лет ты провел в цветущем, независимом, демократическом Казахстане. Я уверен, что частью этой мечты будешь ты и твое движение,
и желаем всему твоему движению вот таких вот больших горизонтов в политике и государствотворении. Поэтому еще раз, самое главное тебе сил, здоровья, натхнения, чтобы ты не останавливался и с ускорением шел к своей цели. Хелен Мінська, мабуть, зараз візьме слово, адже хлопчик, дівчинка, хлопчик. Прошу, Хелен, до вітань нашому другу Коату. Ну, безумовно, я віншую з таким днем народзення. Мені приємно, що у нашем оточении стрельцов есть такие годные люди. Стрельцы — это абсолютно неспокойные, ну, як кажуть, зорковые такие люди. Яны вельмі правдивыя, такія праўдарубы і вельмі такія якасныя патрыёты. Таму я ўпэўнена абсалютна, што Коат з нашага стрэльчыцкага атачэння самы такі. І, канешне, здароўя асабіста зараз падчас такіх страшных падзеяў. Ну і ведаеце, галоўнае, каб вось гэта пачуццё, што ты належыш да нейкай нацыі, яно не пакідала цябе і не вымушала пакідаць родныя пенаты, можна так сказаць. Мы зараз будзем абмяркоўваць падзеі, я распавяду цікавую гісторыю. Коат, я шчыра жадаю быць там, дзе сэрца, там, дзе душа, і быць здаровым і атрымліваць задавальненне ад гэтага жыцця, таму што яно ў нас адзінае і яго, безумоўна, неабходна берагчы. Ну, надіюсь, тепер вже я можу говорити, Коат. Я знаю, твій шлях непростий, але сильні люди не шукають надто простих, вони навіть іноді не задумуються про складні рішення, вони просто йдуть і роблять свою справу. Я безмежно радий те, що тебе знаю, те, що тебе сьогодні вітаю, але хочу в даній ситуації сказати, той шлях, який ти обрав, це шлях для обраних. Дивіться, яка штука вийшла, обрав для обраних. Чому? Тому що ти йдеш проти вітру, ти йдеш проти течії, ти робиш ту справу, яка багатьом не під силу. Тому я знаю точно, що ти до своєї мети дійдеш. Так, тобі прийдеться подолати некороткий шлях, прийдеться докласти чимало зусиль. Але тільки сильним підкоряються вершини. І я певен, що та вершина, яку ти собі намітив, вона буде здолана. А в цій ситуації, хочу сказати, коли цей момент наступить, дуже багато людей будуть рукоплескати здобуткам Казахстана. І коли цей момент наступить, кожен буде вважати і дійсно кожен докладеться. Але я знаю точно, що твій вклад буде з одних найбільших. І мені буде дуже приємно споглядати за цим моментом. Це буде невдовзі, це буде скоро. Так що вітаю тебе з днем народження. І за круглим столом будемо гоноритися, сміятися, пити чай. Ми були біля цих джерел, ми були свідками народження громадянського суспільства, ми були учасниками і ми були одними з тих перших, хто підставив дружні плече як нашим білорусам, сябрам, як нашим батирам з Казахстану. І я думаю, що на долю України ще багато-багато таких важких, але приємних моментів підтримки всіх вільних народів. І думаю, брати чеченці з інгушами можуть розраховувати. Ну, друзі, і всі вільні народи, мабуть, зараз притомні, тримають кулачки за Україну і чітко розуміють, що вистоїть Україна, в них з'явиться шанс. Ми не вистоїмо, вони далі будуть в тюрмі жити і до якихось найкращих часів мріяти про ту свободу, на яку кожен з них заслуговує. Тому, друзі, нагадаю, ми живемо з вами в історичний час. Не всім поколінням так вдається. Десь рівно 100 років тому люди теж сиділи біля якогось кострища, ну, трошки більше, ніж 100 років, і теж мріяли про суверенну, незалежну Україну, Білорусь. Я впевнений, що про Казахстан. Але ці злі сили, цей розбат між собою не дав можливість нашим предкам добитися цієї омріяної свободи. І ось
більше ніж 100 років знову ми з вами стаємо свідками і боремося, як тоді, але з новими можливостями, з новими технологіями, є інтернет. Ми з вами можемо себе зарахувати до інформаційних військ. Ми сидимо в відносно теплих квартирах, домах, при світлі, не при свічах. Тут ще дуло пістолета ніхто на тебе не направив, слава Богу. Ось такі здобутки вже є за цих 100 років. Думаю, що, як каже пан Василь, наше покоління буде реальними свідками відродження наших держав. Ось такий от загальний опис тої ситуації, яку ми зараз з вами переживаємо. І 140, які там 140? Мабуть, 9. 148 посиденьки, 9, хто там їх читає, доходить до третього кільця, третього циклу. І хочу сказати, що наші фундатори зараз посиденьків, Зміцер Козлов, на жаль, знаходиться за ґратами. На жаль, терористи його взяли в заручники. І, на жаль, він не може з нами приймати участь. А думаю, дуже би хотів, і йому дуже багато чого хотілося сказати. Це один наш сябер. Ну і так сталося, що інший фундатор Анатолій Сайгон зараз теж не може бути в тому 4-му віконці, адже будь-які зараз його вислови можуть бути використані проти нього. І ми йому кажемо: Анатолій Іванович, бережіть себе, не підставляйте себе, адже ми добре знаємо, що для вас дім, родина – це ваше життя. Як тільки щось буде йти поза цим домашнім очагом, це буде рівносильно вашій втраті здоров'я і, можливо, навіть життя. Тому свій сірий код, Анатолій Іванович Сайгон, тримаємося, шануємося. До перемоги! Свободу всім білоруським в'язнам, Зміцеру, Козлову однозначно, адже це удільник, якого ми особисто знаємо, і бажаємо всіх тих побажань, які надіслав пан Василь на адресу Анатолія Сайгона. Прошу вас, друзі. Ну, долучаюсь відавочно. Те, що відбувається у Білорусі, як кажуть, в Україні, на голову не налазить. І новини, які ми отримуємо щодня, це просто некий театр абсурду, тому що, ну, уже настільки щиро ненавидить білоруський народ, як ненавидить його режим. Режим, я маю на увазі, це не виключно одна особа. Я тут так само завсёды підкреслюю, каб не фінансування з боку кремлівців, нічого такого б у Білорусі не було. Тому ми настоюємо. На фоні тих подій, які відбуваються, я просто, напевно, повинна констатувати, що ніколи так білоруси не єдналися вокруг Білорусі, як за останні 1,5 роки. З одного боку це класно, з іншого боку нас вимушають події. Звісно, ми би з більшим задоволенням гуртувалися, наприклад, у святкуванні Дня Максима Богдановича, якого сьогодні зазначається 130 год з дня його народження. Я нагадаю нашим білорусам, звісно, добре, які ведають свою історію, що гімн «Погоня» був зроблений, напетий ровно з віршем Максима Богдановича. Як мінімум за гэта необхідно визначати гэтую дату. Тому я дуже хотіла би, каб... Сьогодні опитанка проходила, до речі, у білоруських чатах, ці готові білоруси в Україні обороняти український бок у випадку нападу росіянців з боку Білорусі. І щиро кажу, ті виніки опитання, які я бачу, свідчать про те, що ми десь напополам готові бути і волонтерами, і тими, хто, ну, по опитанню готові взяти зброю у руки і вже обороняти Україну. Тому я сподіваюся, до гэтага не дойдзе, відавочна, але вельмі складана прагназаваць дзеі шизоідаў і аднаго і другога. Таму будзем, мабыць, спадзявацца, што нічога страшнага такога не адбудзецца, а калі адбудзецца, ну,
Я щиро кажу, у мяне мяжа скончваецца ва ўкраіне, і тут у мяне, ну, умоўна, для мяне такой маральна-этычны выбар, я стану побач з маімі Васілямі і будзем бараніць нашу радзіму. Дякую, Хелен, адже я відчуваю всі твої моменти, оці внутрішні. Адже дійсно розриватися на дві країни і робити хороші справи для двох народів, які колись були дійсно одним. Адже Річ Посполита, я невтомно буду наполягати. Друзі, ми не одне століття були поруч. І я точно знаю, що саме ми самі родненькі, як неодноразово казала Хелен і Сайгон. І, до речі, є такий чудовий канал Хащі. Друзі, хто на ньому ніколи не був, не бачив ці ролики, наші хлопці, українці, їздять по забитих селах. І, до речі, вони подорожували по півночі України, Рівненська область. Тобто, до чого кажу, так вийшло, але неважливо. Прип'ять розділяє. Я би хотів, щоб Прип'ять не розділяла наші народи. Наступив такий момент, коли ера лукашизму і всякого ізму мене, і ми відчуємо настільки чіткі і тонкі зв'язки, які між нами колись були, вони йдуть у більш потужні зв'язки на тому колись родинному рівні, які були, і наші народи будуть допомагати друг другу, а не буде така ситуація, коли очільники держав дозволяють собі неправильні вислови по відношенню до наших народів. Тому Прип'ять стане нашою спільною річкою. Ну, вона насправді є такою, але вона не буде водорозділом, вона буде об'єднуючим фактором, де можна буде зустрічатися не тільки на одній чи іншій стороні, а й перетинати у такий класний спосіб, як перетинають, наприклад, громадяни Франції та Німеччини, чи Люксембургу, чи Бельгії, чи любих інших країн. І більше того скажу, коли перетнути польський кордон, він так само повинен бути легко перетинатися, як і в Білорусі, в Україну. А от та межа, де буде за поребрик, вона має бути чітко відділена. І ми їм повинні будемо сказати в тій чи іншій ситуації до побачення. Нам з вами не по дорозі, тому що ви обирали на протязі багато сотень років шлях приниження, звинувачень, гвалтування наших народів. І я надіюсь, цей час невдовзі наступить. Дякую, друзі. Ну, друзі, хочуть вони знати, чи нам з ними по дорозі, чи не по дорозі, їх це чогось зовсім не хвилює. Ми на їхній дорозі, на їхню думку, і ми стоїмо, наші прагнення до свободи, як білорусів, як українців, заважають їм робити ті діяння, розширення своєї цієї недоімперії. І зараз ми теж являємося свідками. Я все-таки теж вважаю, що це бряцанням желізям, бряцанням зброєю, піднімання градусу в переговорному якомусь процесі. Хтось має йти на поступки, хтось має йти на якісь зменшення санкцій. І таким чином біля 200 тисяч, 200 тисяч озброєних до зубів солдатів, у яких за оцінкою воєнних експертів зовсім не оборонна зброя, зовсім не оборонні підрозділи, які стоять на кордоні. Це атакувальна зброя, яка в будь-яку мить після якогось злочинного наказу можуть рушити з різних напрямків на Україну. І ми з вами зараз те, що говоримо, теж гадаємо, підуть, не підуть, буде, не буде. Але скажу вам одне, свою думку, що той розголос, не сказав би істерія, той help, SOS і все таке інше,
він оправданий, він має бути, тому що якби ми зараз не били на бат і не говорили, що треба бути готовому і не звертатися до наших союзників, цей план став би більш реальніший. А якщо ми зараз будемо звертати увагу, перше, Б, готові, ну це А, звертати увагу союзників, ми бачимо зараз на різних рівнях йдуть переговори. Звісно, на жаль, це все якось знову без участі України. Ми там на здачу, як то кажуть, на решту спілкується наш лідер. Але зараз такий час, що треба, на мою думку, готуватися до гіршого, а думати про все добре. Мене одне цікавить, хотів би вас теж запитати, що тих 200 тисяч молодих хлопаків від 18, 20 до 30, 40 років, про що вони зараз думають, як вони зараз розцінюють, чому вони там знаходяться в різних напрямках, і що вони будуть робити, коли вони отримують цей злочинний наказ. Чи не йохне в них серце йти на того брата свого, чи... Не йохне, в мене є готова відповідь. Я, до речі, на днях бачив на Свобода, як же воно там? Одним словом, Радіо Свобода робило певне опитування на теренах Росії і запитували росіян, як вони дивляться на те, що коїться в Україні, там ті чи інші події, і чи готові вони підтримати своє керівництво на рахунок того, якщо там раптом ввести, ну скажімо так, як не то що миротворчу місію, а щось на зразок між вторгненням і чимось таким. Пригадуєте, коли вони увійшли в Грузію, які вони меседжі штовхали, ось умиротворення, щось таке, то вони сказали, а що, нормально, треба ввести, треба навести порядок, не гаразд, там хунта і так далі і тому подібне. Тобто переважна більшість їх, плебсу, готова підтримати своє керівництво. І це правда. А ті, хто тримає зброю в руках, вони чекають команди, друже Василю. Нам не залишиться нічого, окрім того, що захищати свою батьківщину. Я якось бачив недавно, можливо, вже казав, можливо, ні, під час початку війни в 2014 році, символічно 14, я не знаю, як їх назвати правильно, тих, хто служили в армії, назвемо так, в Росії, відмовилися йти на Україну зі зброєю. Всі вони засуджені, всі вони мають терміни. Там на якомусь ютуб-каналі було, всі прізвища були названі. Всього 14. Ну, назвемо так, тих людей, які мають власну гідність в Росії. Тому що вони сказали, ми не підемо, ми не хочемо, ми не будемо проти України воювати. Всі решта пішли. Хотіли вони, не хотіли, десь, можливо, умовне номінальне сумління гризло їх чи не гризло, я боюсь, що нічого їх не гризло. А коли ви ще спитали, про що вони ще думають, вони думають, друже Василю, як закрити кредити свої. Адже багато хто пішов вбивати українців за гроші, щоб отримати і закрити ті чи інші кредити. Можливо, якісь плани собі будують, там на щось кучеряве або ще що-небудь. І я знаю точно, що багато з них додому відправиться мовчки. В якому стані вони будуть, я не знаю. Можливо, вони будуть у пакетах, гробів у них не вистачить. Будуть перемішані з землею і багато з чим, не знаю. Я знаю точно, що для нас це буде дуже важка праця. Але у нас вибору немає. Вони нам вибору не залишають. І нам прийдеться це робити. Просто брати їх і хірячити. По-іншому немає. І то, що ми знаємо, що поступить зовнішній ворог, і як він поступить, і що він зробить, я знаю точно. Але у нас, друзі, є внутрішній ворог. І цей внутрішній ворог, він не спить. Розгалуження. До речі, знову посилаюсь на канал Хащі. Ви знаєте, вони знайшли церкви в зоні. Це якраз була Чорнобильська зона, скажімо так, це Житомирська область, район Овруча і туди. Я бачив декілька роликів підряд, спеціально за поєм зайшов. І в цих селах, запущених, де немає людей, існують церкви. І знаєте, хто ними керує?
Московський патріархат. І до якої думки вони дійшли? Там монахи, там немає, ніхто ж не приходить, людей немає. Якщо там якийсь колись якось подорожній зайде, то припущення було, і воно правильне, і я його поділяю, що це боївки, де хрести і ряси прикривають зброю сховану. І коли монахи туди приходять час від часу, вони проходять ці всі шляхи, вони вивчають місцевість, вони ознайомлюються. І уявіть собі, що в таких приходах по 30, по 40, по 50, може і по 100 чоловік сконцентруватися в один з днів, де вони вийдуть з зброєю. Ви розумієте, що це таке? Це неприховані схорони для них. І наша влада в цій ситуації аж нічогісінько не робить. Тому, друзі, вони настільки сплановують свої дії, нам буде ой як важко. Тому що ми не прокинулися в один з днів і не знали, що робити, ми чітко повинні з сьогоднішнього дня і не тільки з вчорашнього планувати все, що буде робитися. Але хто у нас керівник? В керівництві держави сидять ті, хто, по-перше, про це не думає, про те, що думаєте ви, Гелен, пан Василь, про те, що я тільки що сказав. Там дійсно яка різниця, і не далі як чувак з спортзалу не знав, як висушити куртку. Оце вранці, здається, сьогодні. Пішов у спортзал і, типа, привітики передав комусь. Там, я не знаю, кому вони стосувалися. Мова йде про Зеленського, якщо ви не знаєте. Ось. Тобто, замість того, щоб бути на державних телефонах, в зв'язку, спецзв'язку обговорити ті чи інші моменти з багатьма керівниками світу, адже ми знаємо, що 7 числа Байден мав зустріч по скайп-зв'язку з Путіним і говорили багато моментів. Тому саме цікаво, що Байден переговорив з багатьма керівниками Європи і не тільки, а до нашого ще черга не дійшла. Я так думаю, що до нашого вона і повинна в цій ситуації саме так доходити в самий останній момент, що всього у вигляді умовних директив, що він має робити. І я не знаю, коли він почує цю інформацію, що він собі буде думати. І, друзі, я не знаю, що він буде робити навіть після того, коли йому скажуть в цій ситуації. Там, що 2 плюс 2, що 2 помножити на 2, ну ніяк 4 не вийде. Там якось все по-другому. І як колись казав один герой однієї вистави, дарма що дурний, казали батьки, що колись посходяться, а от чи зійдуться, я не знаю, це мова йде про Стецька. Ось. Тому ми вступили в еру, коли нами керують Стецьки, розумієте? І не тільки. Дуже сумно мені, друзі, але такі реалії. Я фактично завершив цей свій, назвемо так, монолог і подачу різної інфи. Для мене це все складно. Як ви гадаєте, наміриться щось робити, якісь провокації чи ні? Зробить, тому що вельми слабі баки зараз. Робить чи зробить? Зробять гадості, я малю гэтым упэўнена, але паўнамаштабныя такія дзеі, я ўжо казала аб гэтым. Я вельмі спадзяюся, што Беларусь будзе каталізатарам для развалу Рашкі. Калі мне падаецца, будаваць гэты эвалюцыйна-лагічны шлях, нейкі ланцужок, мы бачым, што Крым і Донбас шчасця не прынеслі. Тыя спадзяванкі, якія меркаваліся, Крым, зразумела, яны і першапачаткова планавалі зрабіць гэта вайсковай базай, але спатыкнуліся ў Донбасе, таму што па планах, зразумела, і Харкаў быў, і Адеса была, і ўсё рэшта было. Але ў той жа час, як мне падаецца, гэтую гісторыю яны больш не пацягнуць. Грошаў няма, а пасля размоваў у Еўропе, у Амерыкі, да і сусветнай суполкі, мне падаецца, што як толькі будуць першыя адзнакі нападу, влупяць па поўнай праграме санкцыі. Адзінае, што я заклікаю нашу аўдыторыю,
Європейські, американські санкції, це все класно. Але свідомість нашу ніхто не прибирав. Наша незалежність, вона виключно в наших руках. Дякую, Хелен. Важко зараз робити якісь прогнози. Знаєте, так, позитивом в тій напівтрагічній ситуації є те, що Україна, вона не є зразка 2014 року. І це зараз, не то, що дає надії, це, мабуть, більше і зупиняє ті потенційні дії, які може робити наш ворог. Україна вже не та, українці вже не ті. І я думаю, що на сьогодні це, можливо, єдиний Запобіжник? запобіжник, який зараз змушує робити такі паузи. Я думаю, що десь в другій половині січня будуть потихеньку це все відводити. Якщо провокації будуть такі відкриті, вони будуть виключно зі сторони ОРДЛО. Там вони повністю керують ситуацією, і там вже не буде так явно виражено ці порушення цих домовленостей. Вони будуть там підстрелювати і, можливо, піднімати градус в якомусь черговому переговорному процесі. Що мала би робити Україна? Погоджуюсь, пане Василю, з вами, що зараз ці всі якісь відосики, які вже, мені здається, на 3-му році правління нашого президента треба якось, умовно кажучи, прикривати і ставати якомога швидше тим державником, який, хоча б як в кіно, як по сценарію. Напишіть гарний зараз сценарій Володимиру Олександровичу, і хай він грає того президента, того державника, того головнокомандувача, бо якщо вже самого, умовно кажучи, не вистачає клепки, то давайте наймемо сценаристів, щоб він файно грав. Будуть писати йому тексти, буде все це якось говорити, і картинка буде гарна, бо на ту гарну картинку аж 73% повелося. А якщо так більш серйозно, то зараз дійсно треба те, що роблять знову, я дивлюся по соцмережам, роблять волонтери, роблять ветерани, і люди звертають увагу громадян, де є бомбосховища, які перші дії в випадку якогось авіаудару чи іншого удару. Як би не було, ми зараз всі сидимо, і нам природньо не хочеться вірити і не хочеться зараз йти, шукати і накладати якісь маршрути до бомбосховищ. Реально організм робить супротив. Тому треба в будь-якому випадку такі примітивні методи використовувати, шукати варіанти випадку чого, як ти маєш, куди ти маєш йти. В тебе має бути вже чоловіків будь-якого віку має бути той тривожний чемоданчик, рюкзачок. І це той момент, коли в першу хвилю добровольців, яку я не попав, тут же будемо всі йти і захищати свою батьківщину. І тут зараз, можливо, в мене вже певна була думка навідатися в свій районний воєнкомат, дати якусь інформацію про себе. Адже я не військово, я не служив, і в мене немає військового досвіду, але в мене є військовий квиток, де написано, що військовий час я там, хай як це смішно не звучало, комірник продуктової бази. Так що і в тилу, мабуть, знайдеться якась певна робота, можливо, рушницю не дадуть, а десь якусь підтримку нашим передовим треба давати. Тому, друзі, не соромтесь, особливо в таких умовно прикордонних районах. Поцікавтеся, які є у вашому районі будівлі, де можна захистити себе від таких дій, які можуть вже бути. Так що все це воно має працювати. Я не бачу, щоб це робила держава, я бачу, що це роблять волонтери, дістають це все з якихось архівів і розказують людям це, щоб вони в крайній мірі цим зайнялися. Я погоджаюся, зараз шмат незалежних суполок, умовно кажучи, які не керуються
указівкамі зверху, не чакаюць, калі дадуць адмашку на публікацыю таго або іншага матэрыялу, гуртуюцца людзі, і я вельмі хацела бы, каб беларусы перанеслі гэты досвед на сябе, таму што Украіна дэманструе чарговы раз, што яны ні на кога не спадзяюцца выключна на сябе. Шчыра кажу, я на сабе гэта адчуваю. Я не чакаю, калі мне хтосьці нешта прыйдзе і скажа. Я гляджу сітуацыйна, як гэта ўсё адбываецца. Дзейсна, зараз шмат інфармацыі прыходзіць па ўнутрашніх такіх, у Украіне дэцэнтралізацыя, зразумела, ёсць нейкія рэгіянальныя суполкі, у якіх ты прысутнічаеш, каб ведаць навіны астатнія. Я хацела бы зазначыць, што час ад часу мы чуем сірены, я так разумею, што перавяраюць, як працуюць яны у нас тут. То бок, дзейсна, тут зараз пытанне стаіць не перамагчы, а выстаяць, але я яшчэ раз хацела бы падкрэсліць, мне падаецца, што гэты напад для расіянцаў будзе астатні. Так, дзейсна, 200 000 чалавек, гэта велічэзная пагроза, гэта не маленькая колькасць, але ў той жа час неабходна разумець, што эканамічна Расія не здатная больш створваць нічога. То бок, яна настолькі адстала. Я ведаю, у Беларусі быў выпадак, калі японцы прыехалі на нашы прадпрыемствы, яны кажуць, вы вельмі адсталі, вы эвалюцыйна, у вас абладнанне вельмі старое. І беларусы спыталі кіраўнікі, наколькі мы адсталі, наколькі год. І японцы сказалі, вы адсталі назаўсёды. Вось гэта я назіраю зараз у федэрастаў, таму што перспектывы розвітку гэтай краіны няма. Яна маральна стала старая. Тыя рэгіёны, якія забяспечаны недрамі, і пакуль няма вось гэтага ўплыву зялёнай энергетыкі, давайце аб'ектыўна, яшчэ 10-20 год і мы забудзем пра нафту. Няхай не ўсё, але ў такіх аб'ёмах, якой зараз карыстаемся, ўжо не будзе. Мне паказвалі цікавы матэрыял, японцы зараз выпускаюць электракары, яны каштуюць 4-5 тысяч $. Відавочна, што людзі будуць вось на гэтай зялёнай хвалі на экалогіі пад пагрозай вымыкання. Нафтаправа «Дружба» не пастачае зараз у Нямецчыну тое, што забавязаны пастачаць па кантрактах. Гэты шантаж, ён вымушае у тым ліку людзей звяртаць на альтэрнатыўныя крыніцы. І дзейсна, я сама зараз прыглядаюся, я не хачу залежыць ад упоратага, хворага чалавека. Я не хачу, каб ён кіраваў маім жыццём. Відавочна, што мы будзем шукаць нейкія новыя крыніцы. У гэтым пытанні і Беларусь, і Расія, яны маральна старыя дзяржавы, і калі ў Беларусі ёсць яшчэ магчымасць аднавіць прадпрыемствы, таму што мы маем велічэзны IT-сектар, а гэта зараз на сённяшні дзень ключавыя спецыялісты, якія задаюць павестку дня, фармальна кажучы. І Беларусь невялікая краіна. Прадпрыемства аднавіць ёй, нават пры дапамозе іншых краінаў, займае не столькі часу. У Расіі такой магчымасці не будзе. Або яны развальваюцца на рэгіёны, і кожны дэцэнтралізована карыстаецца тымі рэсурсамі, якія ў іх ёсць, або акрамя як весці войны і шантажаваць увесь свет гандлям, у іх іншага выбару няма. Яны эвалюцыйна здохлі, фактычна, я гэта бачу. Гэта краіна, у якой няма ніякіх перспектыў розвітку. І гэта не таму, што я не люблю федэрастаў, я іх дзейсна не люблю, а таму, што я не бачу, у якім, нават у якой галіне можа развівацца гэтая краіна. Яны нічога на тыя грошы, якія яны скралі за гэты час, нічога новага свету не прапанавалі. У той час, калі мы назіраем касмічную гульню, яны прайгралі. Вайскова, слухайце, яны абсіраюцца ад Байрактару. Зараз ва ўсё разганяецца тэма джэвелінаў. Я упэўнена, што гэта не лепшая зброя, якая ёсць у краінаў, якія гэта надавалі ўкраіне. Значыць, ёсць новага пакалення зброі, якая лепей і якасней за тое, што мае зараз Украіна.
Давайте аб'єктивно глядзець на рэчы. Гэтая вайна, якую яны рызыкнуць адчыніць, замест таго, каб эвалюцыйна развівацца, яны набліжаюць час свайго прыватнага развалу, я шчыра кажу. Калі Беларусь стане каталізатарам развалу гэтай краіны, я буду лічыць, што мяне можна ў падручнік гісторыі заносіць, таму што я гэтаму паспрыяла. Дзякуй. Хороший меседж. Я би лічив читати книги, де буде не зовсім коротко написано. Хелен Мінська та її друзі долучилися до... Розвалинами імперії задоволена. Так, саме так. Ви як старший чоловік, скажіть, будь ласка, от Хелен зараз сказала таку цікаву річ, що нація деградувала. Ну, по великому рахунку. Ми бачимо зараз відношення до знищення України, відношення до піндосів. Це, ви трошки більше на тому світі, це за останні 25-30 років вона так деградувала? Чи це нація, яка спокон віків себе так... Саме так. І що націю має статися в кінці кінців? Повбивають одного чи що? Ну, дивіться, по великому рахунку мені буде все рівно, дійсно, коли вже там буде великий мур. А щодо відповіді на ваше запитання, я схильний до другої частини вашої відповіді. Вони не то що деградували, вони ще не починали еволюціонувати. Тобто момент розвитку їхній примітивний. От фактично, якби не нафта, не сировина, та яку не добувають, адже окрім нафти і газу, вони ще багато корисних копалин добувають, алмази, всяке таке. І вони реально розуміють, що це на ринку коштує, і вони це все добувають. Фактично, у них потенціалу для розвитку як такого не існує. Чому? Тому що у них немає прикладових шкіл, адже вони часто кичаться от у Совєтському Союзі, і вони на це все на себе ліплять, що ось були здобутки. Були. Які здобутки? З Фау-2 зробили ракету, яка полетіла в космос. Це був прототип тієї ракети. Звичайно, Корольов, Глушко і багато хто до цього доклалися, але була база. Дивіться, індустріалізація, пригадайте ті часи, коли були голодомори в Україні та не тільки, за рахунок людського ресурсу, вони все повитягували, що можна було, скупили, адже Америка їм тоді десь збудувала не менше 500 заводів. Були зібрані в Сполучених Штатах, зібрані, розібрані, привезені і змонтовані. Тобто це були заводи, не ті, які спроєктували росіяни чи совєти. А скільки спеціалістів було за кордону, там щось не менше 200 тисяч інженерів було тільки, які приїхали і працювали на цих заводах. Звичайно, відкривали рабфаки, тобто для більш-менш удалих таких там учнів, випускників шкіл, і не тільки, їх вчили працювати на цих заводах. Тобто всю індустрію збудували Сполучені Штати Америки в Радянському Союзі. І той самий Ленд-Ліз, якщо цепанути вже, адже що таке 41-й рік, друзі? Це після 17-го року, там зовсім нічого. Тобто це короткий період. Але тими темпами, якими вони нищили націю свою, я не можу так сказати, тому що в Радянському Союзі дуже багато національностей жило, і фактично у більшовиків своєї нації не було. Це була солянка тих, хто добралися до нищення, скажімо так, постросійського і совєтського народу. Вони укладали їх штабелями в великі купи, і їм було все рівно. Але був ресурс людський, і ось вони цей людський ресурс запхали у ту умовну індустріалізацію. Після того виграли в Другій світовій війні. Вони кичаться, що вони виграли. Але всі ті заводи, які вони вивезли, і багато спеціалістів так само з Німеччини вивезли на терени Радянського Союзу. Ті самі заводи АЗЛК передрані, вони ж привезені. Київський завод мотоциклетний, це завод БМВ, до чого я маю на увазі. Тобто вони на вкраденому, вивезеному, перемогли в Другій світовій війні, так би мовити, це по праву того, хто переміг, але якою ціною вони перемогли. Тобто, до чого я веду, вони не можуть, не вміють та й не хочуть продуктивно працювати на власній землі за рахунок інтелекту та вирощення найкращих кадрів. Вони завжди привикли це все робити
найбільшою ціною для плебсу. І їм плеб до задниці. Тобто там у них не культивується оцей, знаєте, дорогий скарб висококваліфікованого фахівця, до якого з трепетом ставиться країна. Ну, не тільки країна, там фірми, приватні. Аж ми дуже добре знаємо, як постсовок відноситься до всіх кадрів. Тому у них майбутнього в цьому плані немає. Чому? Тому що ми маємо династії в Швейцарії, яким по 200-300 років, які роблять годинники. Ну, хіба може швейцарський годинник бути поганий в такій ситуації? Звичайно, що ні. Так само я хочу сказати, що можна сказати, от Сполучені Штати Америки, коли після Першої світової війни вони так само забрали багато німецьких кадрів на свою територію, багато чого вивезли так само. Звичайно, адже це німецькі були розробки, і американці теж невдовзі в космос полетіли. Але що американці зробили? Американці дали тій частині Німеччини демократію, дали гроші, підняли економіку і пішли вперед. Підняли економіку Кореї, і де тільки не долучалися американці, там за ними йшло процвітання. А де був совок – гнієння. Та ж сама ГДР на тлі німецького педантизму, що вони зробили з колишньою територією ГДР і з німцями. Ці німці ще сьогодні не можуть прийти і стати притомними у порівнянні з німцями ФРН. Ось, що я маю на увазі, вони готові зіпсувати все і все. І якщо вони німця зіпсували, що вони зробили в Північній Кореї? Південна процвітає, північна гниє. Тобто, за ними, де вони пройшлися, нічого хорошого не лишається. Той ж самий геноцид і проти українців. Тому, друзі, така широка та розлога відповідь. Ви цей самі все знали, просто я трішечки її систематизував, і я в кінці кінців повинен на питання пана Василя дати відповідь. А коротка відповідь була така. Після них от трава не росте. У них нічого немає. Вони доживають останній період. І той меседж, що Хелен сказала, за 20 років нафта. Нафта буде ще треба, але тільки у вигляді того чи іншого продукту. Але обсяги нафти і газу, вони впадуть. Адже ми дуже добре знаємо, як розвинуті країни світу переходять на енергозбереження. Сонячні станції і багато чого, відновлювана енергетика. Тому все це просяде. Звичайно, вони будуть битися до останнього за свою імперськість. Але ця імперськість їм вилізе боком. І я буду дуже щасливий, коли у тій строчці, де буде Хелен, написано, що вона доклалася, і, як сказав пан Василь, вона задоволена розвалинами Московії. Я буду щасливий то читати, і мені буде приємно на душі. Бо я буду точно знати, що наші діти, наші онуки, наші пращури, які будуть жити в часі, наші нащадки, верніше, будуть мати світле майбутнє, бо Московії в тому вигляді більше не буде. Адже Московія – це зло вселенське. Дасть Бог, вселенське зло буде поборене, а нації, які тепер ущемлені, будуть мати можливість розвиватися. І тому приклад, наприклад, Фінляндія, далеко ходити не треба. Країни Балтії. До речі, той ватрак з вами, Танечко, і всім друзям вітання. Чому я саме в даний момент передаю той ватрак з вітання? Наступна після Фінляндії – це Естонія. Отакі собі ести, знаєте, це ті самі фіни, тільки на цій території. От. Далі Литва, Латвія, ну а по черзі має бути Білорусь та Україна. І закільцюємо все це найближчими народами, це далі Молдова, країни Кавказу, яких буде там ціла розсип, починаючи від Ічкерії і завершуючи, наприклад, Махачкалою, це Дагестан. І не тільки. Ну і наш любимий Казахстан, всіма шанований. Друзі, навіть хай Тива буде вільнена. Тива. І ті ж самі буряти. Бурят там, звичайно, треба буде добре залити чогось, що вони більше ніколи не думали, що вони такі. Ось. Тому хай процвітає демократія навколо Московії, а Московія хай ужметься до, скажімо, Московської області і не більше. Друже Василь, я завершив. До Макшанських болотів. Я хотіла би зараз так закинути спіч у чати.
я задавала гэтае пытанне сябе, што адбываецца з ражкай. І я для сябе знайшла адказ, што ідзе абсалютнае абезлічванне народаў, нацыяў. Я спрабавала згадаць у склад Расіі, якія ўваходзяць народы, і я шчыра кажу, у мяне засталося іх вось літаральна на пальцах адной рукі. Я не памятаю. Вось расіянцы гэта нейкая серая маса на мапе. І ты іх ужо не адрозніваеш. Вы зараз кажаце бураты, якуты. Падаецца, гэта ж асабістыя кожны народ. А што акрамя іх, гэта ж аграменная тэрыторыя, якія проста знішчылі як ідэнтыфікатары, абсалютна. Мы кажам Дагестан, а што мы пра яго ведаем? Вось ведаюць пра Беларусь, ведаюць пра Украіну, а што мы ведаем пра Дагестан? Вось зараз палякі поймалі групоўку чеченцаў з расійскімі пашпартамі. Асацыяцыя, акрамя як чеченцы, гэта галаварэзы і тэрарысты, больш ніякай не ўзнікае. Чаму? Кадыраўцы, Хелен. Так, таму я сабе задавала пытанне, што ёсць Расія, вось што іх трымае? Іх трымае згуртаванне клептакратаў, якія на бабках трымаюць уладу. Всё, ні на ідэі, ні на тэхналогіях, ні на развіцці, ні на будучыні. Наступнае пакаленне, яно будзе хворае пакаленне, пакаленне невызначанае. Войны скончацца, таму што мы занадта маленькая планета, і нам вельмі шмат вядома пра Вселенную, якая бясконцая, і мы ведаем, што гэтая планета загіне, і нам неабходна рухацца далей, каб мы выжылі. Таму што альтэрнатыву чалавецтву зараз яшчэ не знайшлі, няма жыцця у Вселенной, пакуль яго не знайшлі. Мы павінны сябе зберагчы. Што гэтае пакаленне для сябе вынесе? Ваяваць за што? За якую будучыню? Вось моя будучыня, калі мы пачнем каланізацыю Марса, да, у нас будзе перспектыва рухацца далей. Вось гэтымі шаблонамі для сябе я вызначым, дзеля чаго я гэта раблю. Я хачу, каб мои дзеці выжылі і змаглі зрабіць так, што будзе працягвацца жыццё далей, што яно не загіне, калі сонца пашырыцца і паглыне Беларусь. Вось гэта важліва. Мабыць, я глобальна неяк думаю. Расія, калі яна не разваліцца, я яшчэ раз скажу, гэта абсалютна бесперспектыўная, тэхналагічна нездатная краіна. Акрамя ядзернай кнопкі у іх нічога няма. Яны нічога дзейсна не стварылі. Усе іх дасягненні, і нават вы зараз вядомыя прозвішчы называлі, але давайте павернемся да гісторыі і даведаемся, адкуль бралі чарцяжы тыя ж самыя, хто іх прывозіў, хто іх надаваў. Так, былі інстытуты, напэўна, яны былі добрыя, але акрамя як сап-царапнуць, як сказала Хуйло, яны нічога не ўмеюць. І яны самае страшнае, што я не бачу ў сучасным расійскім пакаленні жадання вывучацца і дазнавацца чагосьці новага. Таму што калі б дзіцё іх звярнула ўвагу не на пілотку зялёную форму і калыску з танку, а на тыя тэхналогіі, якія зараз існуюць у Японіі, у Амерыцы, да ў тым жа Кітаі. Вось там цікава, вось там будучыня закладзеная ўжо. Яны ганарацца тым, што яны 2 кола прыляпілі да нейкай палкі і атрымаўся лесапед. Гэта ў час, калі кожны, хто з абмежаванымі магчымасцямі можа сабе дазволіць нейкую электронную прыладу ў хаце, якая дае яму магчымасць адчуваць сябе звычайным чалавекам. Так, мы ўсе з абмежаваннямі, з таго або іншага боку. Я не бачу ў сучасным расійскім пакаленні будучыні. Яны не ідэйныя, яны не захопленыя. Я не ведаю, чаму так адбылося. Чаму ўсё новае іх не цікавіць.
чому ми живемо, пробачте, пломбіром, як ваша Тіна Карль сказала, пломбір у Білорусі смачний. Ён з-пад абасранай каровы, я ще раз скажу. Калі тебе смачна, жуй сама, мне гэта не цікава. Таму што ёсць ужо ў свеце кафешкі, дзе мороженое робяць машыны. І яно, напэўна, смачнае, таму што там закладаюцца аптымальныя інгрэдыенты. Вось, на жаль, я яшчэ раз падкрэслю, у будучым пакаленні расіянцаў я развіцця не бачу. Мне страшна за іх, таму што гэта расце пакаленне забойцаў. Дякую. Дякую, Хелен Васильович. Не витримав твої репліки, пишу Марс. Думати, як Марс. Василь Васильович, ви є? Немає Василя Васильовича. Хелен, а скажіть, будь ласка, промайнула інформація, я так не перевіряв її, що разом з біженцями до Польщі потрапили чи то диспетчери, чи то хто з цим самольотом, з активістом. Це правда, чи це фейк? Так, удалося збегчы дыспетчеру, якой непасрэдна прымаў удзел у пасадкі Ryanair, і ён ужо і даваў інтэрв'ю на рознага роду, скажем так, інфармацыйных крыніцах, і ён ужо дае паказанні ў польскім боку, і ўжо дакладна вядома, што аперацыі кіравалі чэкісты, і ёсць сведчанні, расшыфроўкі, таму мне падаецца, не за гарамі новы пакет санкцыяў, 6-й пакет санкцыяў павінен, умоўна кажучы, поўнасцю знішчыць усю эканоміку Беларусі. У складзе больш за 300 юрыдычных асобаў і прозвішчаў. Адзінае, што я яшчэ раз падкрэслю, мне не зразумела. Пратасевіча вели расіянцы ў Грэцыі. Садзілі беларускія чэкісты. Дзе ў гэтым пытанні санкцыі на Расію? Гэта нейкая аднабокая сітуацыя, баяцца, што дэбіл націсне кнопку. Слухайце, нашыя кіберпартызаны паламалі ўсе базы, якія толькі магчыма. Я ўпэўнена, што зараз яны працуюць над расійскімі базамі. І тыя дадзеныя всі, на якія вывезлі, гэта першая крапачка, якую паставілі беларусы ў гэтай гісторыі, і крапак будзе як мінімум 3. To be continue. Таму што на сённяшні дзень, я падкрэслю, тэхналогіі кіруюць светам. У каго ёсць прылада, і ён ведае, як гэта прылада працуе, фактычна той трымае свет у руках. Таму адключыць дэбілу кнопку, адмыкнуць яе, мне падаецца, гэтае пытанне ўжо даўно вырашанае, і зараз той шантаж, гэта проста гульня на публіку. Яно абсалютна хворае. Я яшчэ раз скажу, я не хачу, каб маёй дзяржавай або дзяржавай суседняй, якая прадстаўляе пагрозу, кіраваў хворы чалавек, хворы на галаву. Гэта небяспечна. Таму няхай Беларусь стане тым прыкладам краіны, дзе будзе астатняя дыктатура, дзейсна. І пры першых адзнаках дыктатуры будуць прымацца меры дзеля таго, каб не даць разгарнуцца чалавеку, якой будзе шантажаваць потым увесь свет. Дякую, Хелен. І мені здається, цей пакет акцій на Росію, то, що ти кажеш, коли, мені здається, не то, що повинні стримати хуйла, да? Там вже мова йде не тільки про оточення хуйла, да? Яке буде втрачати. Саме, мені здається, це і правильно, саме дієве буде те, що на оточення. Тому що вони попереформляли всі свої активи на жон, тьощ, подружок, кумовів. Багато хто, от як Влад розказує, щоб подолати санкції, вони повідкривали якісь дочірні підприємства в Казахстані, на якогось казаха зробили юридичну особу, і таким чином
минують санкції. Мені здається, що от, ну, звісно, що Україна мало що робить, да? Дипломатичні зв'язки не перервані, якісь сполучення, люди їздять між країнами. І ми, звісно, хочемо, щоб хтось за нас зробив ці санкції і прижимав того агресора, самі маючи в тому числі таких колаборантів прямо у Верховній Раді. Я думаю, що от, я навіть не знаю, при яких обставинах потрібно, що от не чекаючи якихось різких дій впливла, да, наприклад, там, робити якісь провокації. Мені здається, що потрібно йти на випередження, робити больно до того. Ну, всі вже добре, ти правильно кажеш, всі вже добре розуміють, що або він тої кнопки вже не контролює, або не нажме, або вона проводками відключена, або воно не взлетить, або вони переживають, якщо воно взлетить, воно там у них і бане по великому рахунку. І тут же якась повинна бути певна одностайність в нашому, ну, я зараз говорю, як би нам би хотілося, щоб так було. Звісно, якщо ми цього не будемо прагнути, самі не будемо цього робити, то ніхто за нас цього не зробить. Та сама відправити в шкереберть всю фінансову систему, взяти та відключити цей світ. Ну, вони ж кажуть, що вони там проживуть там, чи не проживуть. Так. Але це вдарить по їхній фінансовій системі, по їхньому імпорту, експорту, і вони вже будуть практично вимушені заставити політичне управління країною до якихось дій, я не знаю, може навіть станеться той, як він там називається, замковий переворот, як він називається, я не дуже знаю. Потрібно вже діяти, бо я ж кажу, що вести перемовини з людиною, яка зібрала там 200 тисяч людей на кордоні, і умовно говорити про те, що не нападай, а не засудити те, ну що ти там робиш, розумієш? Чогось не питають Хуйла, чого ти їх там поскладав посеред кордону. А типу, мов, нападеш, буде больно, нападеш, буде больно. От це для мене теж якось не дуже зрозуміло. Ну, типу, засуджують можливий результат. А те, що вже сталося, ну, звісно, це якась їхня територія, це їхні якісь маневри, але ж всі ж розуміють, розвідка то працює. Що ти думаєш? Пан Василь, давайте щиро. Совок развалился за один день. За один день не стало, хотя накануне... Вчора, да? Вчора відзначали дату, 30 год, як развалил... 30 год, як развалил, все. Хотя гэта ж імперія злая, казаў Рэйган, яна ж па іх меркаваннях, ну, тое, што глаголіў Целек, яно было непакалебіма. Я яшчэ раз скажу, мы настолькі зараз тэхналагічна развітыя, што спыніць. Я хацела прывесці прыклад. Зараз знову пайшла хваля, калі актывістаў спрабуюць выцягнуць. Калі нас спрабуюць усялякімі праўдамі, непраўдамі, спачатку пагрозамі прыватнымі сям'і, не атрымалася. Зараз ужо нейкія гранты бяспекі даюць, толькі павярніся, таму што ёсць інфармацыя, яна ж вось тут сядзіць. Толькі павярніся, ўсё, табе тут усё будзе добра, у мяне ўжо все жартуюць, Хелен, табе там пасаду ў Беларусі гатуюць. Не атрымліваецца. Што адбываецца ў беларускім пытанні, калі мы будзем аналізаваць? Чаму такая сітуацыя? Яны не могуць адабраць інфармацыйныя рэсурсы. Яны не могуць спыніць друк вось гэтай газеты з белымі. Памятаеце, мне Матуля распавядала, што выходзілі, калі Совок разваліўся, выходзілі газеты з белымі поласамі. Просто вось не было матэрыялу, не было што пісаць на гэтым месцы. У нас інструмент інфармацыйны. Яны не могуць яго забраць. Гэта немагчыма проста. То бок мы ўжо, як мінімум, не ў Савку, таму што там можна было друк газеты прыпыніць. Усё, ты без інфармацыі, альтэрнатывы няма. Зараз што? Тэлеграм спрабавалі блакаваць, усё роўна тыя шалёныя беларусы атрымлівалі інфармацыю. Няхай крыва, коса, але атрымліваюць. Нічога не могуць зрабіць. І меркаванне, што мы спынімся, шмат у беларускіх
суполках пишуть, що яны стомлены, мы стомлены. Так, мы стомленыя ад таго, што мы чынім супраціў, а яны ваююць супраць нас. Гэта розныя абсалютна пазіцыі. Мы трымаем абарону, а яны нападаюць. У іх рэсурс скончваецца, таму што мы ўжо ведаем, што разброд і шытанне. Судмедэксперты, якія працавалі з людзьмі пасля Акрэсціна, выехалі за мяжу. Яны зараз публікуюць тое, што вось ФСІН – гэта абсалютна беларуская гісторыя. Разорваныя кішкі, пашкоджанні, ўсё гэта зараз выходзіць. Павярнуліся мігранты, частка мігрантаў павярнулася. Яны таксама распавядаюць, што адбываецца ў Беларусі. Гэта немагчыма спыніць. Інфармацыйна мы выйгралі. Пытанне часу, калі ўлада будзе дзейсна належыць Беларусі. Гэта складана. Але спадзяюся, што хутка пабачым нейкія вынікі нашай працы. Ніхто здавацца не збіраецца. Яны не змогуць нас ужо спыніць, аніяк. Позвонив Василь Васильович, у нього пропала електроенергія, він перепрошує за так, що він вискочив несподівано з нашого етеру. І Василь Васильович, ми за вами сумуємо. Хелен, ти знаєш, от після 9 жнивня Білорусь так пройшов такий шлях, умовно, як десятиріччя проходила Україна, мені здається, концентровано. Коли вже от, як ти гадаєш, ті помірковані, ті білоруси, які були, от яка є різниця, да? Вони вже все добре зрозуміли, що вони на вашій стороні, по великому рахунку. Просто зараз так обставини склалися, що вони, звісно, по об'єктивним причинам замкнені і не можуть нічого такого робити, але вони вже в башці стали патріотами, по великому рахунку. У мяне ёсць прыклад некаторых маіх кейсаў, па якіх я магу адсочваць усю гэтую гісторыю. Першая, вось зараз у нас вельмі цікавая такая гісторыя разгартаецца, я уважліва за ёй сачу. Зараз мае гледачы майго каналу усміхнуцца, таму што мы бачым дынаміку, што калі я з'яўляюся ў чаце, у нейкім чат ператвараецца проста без просьбаў у беларускамоўны. Любая суполка, у якой бы не з'явілася Хелен Мінская, яна пачынаецца з беларускай мовы, пачынаюць са мной вітацца беларусы і пішуць беларускай мовай. То бок вось гэты ўжо, памятаеце, у Украіне таксама быў перыяд, калі сорамна было размаўляць роднай мовай. Гэта, вось тебе спрыялі як некага селюка такое, ўсё ты з нейкай там Закарпатскай вобласці, з Дрюпінскага раёну, гэта першая адзнака. То бок, няхай невялічкі адсотак таго, што бачу я, людзі не саромяцца, людзі лічаць, што наадварот, калі ты беларускай пішаш, всё, гэта адзнака якасці, як гэта адбылося ва Ўкраіне. Калі ты ведаеш сваю мову, ты ведаеш свае нацыянальныя адзнакі, ты ведаеш гімн, ты адчуваеш сябе ўкраінцам, гэта знак якасці, адзнака. Беларусы ідуць, яны крочаць гэтым шляхам, я спадзяюся. І другая важлівая гісторыя. Гэта тое, што мы з вами казалі раней. Некалькі тысячаў беларусаў, сотні тысячаў беларусаў, я б так сказала, пакінулі Беларусь. Яны фізічна адарваныя ад расійскага тэлебачання. Фізічна, магчымасці. Я упэўнена, што людзі добравольна, добраахвотна не пойдуць глядзець кагосьці Салавёва, Кісялёва, Сукабеева, усю гэтую публіку. Не. Вось калі ты жарыш котлету, умоўна кажучы, слухаеш гэта на заднім фоне, ты не задаешься пытаннем вымкнуць, таму што яно там нешта табе балаболіць, і ў гэты час закладаецца інфармацыя ў галаву. Гэта страшна. Гэта Ебельс ТВ. Калі ты вольны чалавек, ты заняты і іншымі пытаннямі, і ў цябе гэты Ебельс ТВ адсутнічае, гэта зусім іншая гісторыя. І беларусы, давайце аб'ектыўна, беларусы не зменьваюць грамадзянства.
як і ўкраінцы, дарэчы. Шмат грамадзянаў Украіны за мяжой усё яшчэ маюць пашпарты грамадзян Украіны. То бок, гэта патэнцыйна людзі, якія з развітых краінаў павярнуцца дадому, і яны будуць карысныя, таму што будзе досвед. Гэта тое, што мы атрымліваем. Дэмакратычныя шляхі, якія развіваюцца ў Украіне, я прывязу ў Беларусь. Мае польскія сябры, мае беларусы ў Польшчы, яны паглядзяць, як там працуе дэмакратыя, і яны павязуць гэта ў Беларусь. Людзі бачаць, як жывуць у Літве, у Нямецчыне, у Францыі, паглядзіце, колькі дыяспараў. Гэты досвед паедзе абратна дадому. Тэхналогіі, мы бачым, як гэта павінна працаваць у развітай краіне. Таму я кажу, пытанне аднаўлення Беларусі гэта не дзесяцігоддзіна, як нам кажуць. Год-два, і пры жаданні Беларусь поўнасцю аднавіцца і дзейсна стане на крыло і будзе развітай еўрапейскай краінай. Жаданне беларусаў галоўнае. Ваша Ані Лорак зараз настолькі добра сябе пачувае, што аж едзе ў пандэмію ў Беларусь. Яна на Расіі жыве. Грошы сканцэнтраваны на Маскве. Лорак абнішчала да такой ступені, што яна дыктатары едзе целесамі развлекаць. Вось для мяне гэта маркёр, што справы там далёка не так класна, а павярнуцца дадому, дзе яна дзейсна была пастарбавана, нават проста онлайн, яна не можа, таму што яна лічыцца тут калабаранткай, яна здрадзіла сваёй краіне. І вось мы павяртаемся да відэа, якое здымаў Слава Сікора год таму. Куда вы, расіянцы, пабяжыце, калі ў ваш дом прыйдзе вайна? Не украінска-расейская, не беларуска-расейская, а вашая дзейсна унутрашняя, таму што вам жраць няма чаго будзе, таму што смятнікі будуць распадзелены карупцыянерамі. І на гэтых смятніках будзе эліта пітацца. Куды вы пабяжыце? У каго вы будзеце дапамогу прасіць? Беларусам падставілі плячо ўсе краіны свету. Як свайго часу украінцаў сустрэлі і надалі магчымасць не загінуць як нацыі. Куды яны пабягуць? Вось якая краіна сустрэне іх так, як свайго часу сустрэла Польша, Літва, Украіна, беларусаў. І схавала пад крыло. І надалі магчымасць не проста выжыць, а надалі працаваць і змагацца за сваю краіну. Куды яны пабягуць? Ірин, піймав себе на думці, що ти гарна пропагандист. Дякую. Дивися, чому? От наша суполка, наше оточення знають білорусів, таких як Ірин Мінська, Дмитр Козлов, В'ячеслав Сікора, Вероніка. І ми, зрозуміло, що ми такі, ми до себе наближаємо таких же. А чи це не є якоюсь певною для нас, ми за вас стоїмо. Я навіть в чаті прочитав, що якась жіночка написала, чи то чоловік написав, що не ідеалізуйте білорусів, бо вони супутники Росії і жополези і так далі. А для мене Білорусь – це ти, це твоє оточення, твоя робота. Чи це не працювало таким чином, що ми ідеалізували Білорусь, а інша сторона Білорусі, і вона більше за 50%, вона не така, як ми собі уявляємо. Як ти гадаєш, не буде це для українців певним шоком, якщо інша Білорусь, ми побачимо цю іншу Білорусь, не Хелен-Мінську? Давайте повернемся у жнівень 2020 і паглядзім, якія сцягі падымалі беларусы. Што яны спявалі? І вось для мяне гэта галоўны маркёр. Нам навязвалі белыя стужкі. Мы паднялі бел-чырвона-белыя сцягі. Мы паднялі гістарычныя сцягі. Ніхто ж не заклікаў, згадайце, ніхто не заклікаў на плошчу насіць сцягі. Былі белыя стужкі, белая вопратка, кветкі, ўсё што заўгодна. А беларусы на барабаны клеілі чырвоныя ленты і ішлі на вуліцу.
тому що яны былі побач з сваімі нацыянальнымі адзнакамі. Ідэалізаваць Беларусь не патрэбна, тому што мы працуем роўна з тымі, каму нам гісторыя пакіне, гэта я бацькі. Я нагадаю, нам з гэтымі, як вам з Донбасам жыць і спрабаваць там неяк выправіць сітуацыю. У нас тая ж самая беда ёсць, нам неабходна будзе з імі не проста побач існаваць, нам неяк патрэбна будзе камунікаваць з імі і жыць. Вы думаеце, сярод маіх знаёмых няма я бацік? Вы мяркуеце, што сярод маіх знаёмых няма вось гэтых адшыбленых нафіг беларусаў, якія за грошы гатовыя дупу ў любы бок падставіць? Поўна. Поўна. У мяне сталіністы сярод знаёмых ёсць. Усё за Сраліным сумавалі. Мне зараз жаданне ім напісаць, ну як? Згадалі 30-е. Прыемна, класна, так сумавалі, атрымаеце. Вы ж так хацелі гэта пабачыць. Але, ёсць маленькі але. Вось гэты адсотак я бацік і хворых на галаву лукашыстаў на наше шчасце менш. Іх менш, значна менш. А нашыя дзеці зараз бачаць, як гэта павінна працаваць. Маё пакаленне, мае дзеці, яны знаходзяцца ў вольнай краіне. Яны не павязуць дыктатуру дадому, яны павязуць дэмакратыю. І яны не прыпусцяць дыктатуру, таму што свайго часу гэтая дыктатура вымусіла іх змяніць месца жыхарства, выбіць іх з зоны камфорту. Не ідэалізуйце Беларусь, у нас купа праблемаў. Я яшчэ раз скажу, нам з гэтымі пачварамі неяк патрэбна будзе камунікаваць. Гэтыя упоратыя, якія зараз высылаюць мне пагрозы, яны не з'едуць з Беларусі. Яны будуць хавацца, яны будуць скрываць. Але вось гэтае гаўно ў пагонах, яно застанецца. І з гэтым патрэбна нешта рабіць. Не так даўно я сказала, я бы Донбасу, як бы я была грамадзянкай Украіны, раіла атрымаць бяспечныя шэрыя паспарты з абмежаванымі правамі. Гэта ж самае я магу прапанаваць і ў Беларусі. Я бацькам выдаваць шэрыя пашпарты без права голасу, таму што яны бязглуздыя, таму што аналітычныя складавыя ў мозгах адсутнічаюць, і быць карупцыянерам у новай сучаснай Беларусі будзе не модна. І за грошы там 100% нічога рабіцца у палітычным полі не будзе. Я пайшла супраць сучаснай, так умоўна кажучы, апазіцыі роўна з-за гэтага. Таму што там пачалі дамінаваць фінансавыя інтарэсы. А мне гэта не цікава. Я хачу, каб мы чыталі Максіма Богдановича, стваралі новую музыку «Ні-скіз», каб Наві Бэнд спявала беларускія песні. Я хачу гэта чуць у сваёй краіне. Гэта не каштуе грошы. Гэта нацыянальная адзнака, якая ідзе з сэрца. Ні за якіх грошай ты гэта не купіш. Праблема ёсць, будзем рашаць. Згодна. Дякую за відвертість, за об'єктивність. Ну що, тоді будемо потихеньку завершувати. У нас вже, як в мене сьогодні така трансляція з всіх приводів, що і Василь Васильович. Ну, твої побажання, твої жадання в цьому році ще будуть якісь в Україні чи в Білорусі якісь такі зрушення, які можуть бути поштовхом змін чи ні? Чи зараз входять всі в карантин на